Житель села Цупівка Євген Самойлов став на захист батьківщини в перші ж дні вторгнення російських загарбників. Чоловік на власні очі бачив, як рашисти заходили на рідну землю. Гоптівка, тут 10 кілометрів до Гоптівки. 4:20 почала стрільба, зриви. Я вийшов, подивився, горить Гуптівка. Ну, думаю, почалась війна. Якби я чувствував, що от-от повинна прийти. Я сів на свій автомобіль і в 5 годин я виїхав, вже бачив, що БТРи йшли зі Слатіна, йшли БТРи прямо вже туди на Гуптівку. Ну, думаю, зайду в воєнкомат, візьму автомат. Я був в тероборони з 14-го року, я був в тероборони. Євгену 59 років. Допомагав звільняти Харківщину. Побував під обстрілами, зазнав поранення. Влітку 2023-го вирішив звільнитися з армії. Каже, зараз потрібен родині. Треба виховувати онука, що нещодавно народився. До того ж, тепер чоловік може собі дозволити не винаймати житло. Замість вщент зруйнованої хати, благодійники з Америки допомогли встановити на його ділянці новенький будинок. Кухня гарна, дуже здорова кухня. Мені сподобалась дуже здорова така кухня. Ванна, туалет, кухня, болять тут. Ну, все сподобалось. В принципі, як би сказати, ну, все гарно. І запах такий дерева, дуже приємний запах. Як би сказати, дишу на всю серце, як вас. Мені дуже сподобалось. Євген з онуком готовий переїжджати хоч завтра, але новий будинок розрахований під електрику, яка у Цупівці ще не скрізь є. На Харківщині встановили 16 таких різних за розміром модульних будинків. Відбір кандидатів на нове житло відбувається в ході безпосереднього спілкування з людьми. Ми зв'язуємося з адміністрацією, вони нам дають актуальну інформацію, щоб не втрачати час. Потім іде не бюрократія, не документи, а саме живе спілкування з людьми. Тобто ми бачимо з людьми, слухаємо їх історію. Це все записуємо, робимо фотографії, показуємо їх, що в них було і як воно зруйновано. Тобто ми не дивимось прості бумажки, яка категорія руйнації, ми бачимо, що відбувається насправді. Потім ми цю інформацію передаємо до нашого штатів. Вони викладають цю інформацію на наш сайт «To Ukraine with Love», тобто «До України з любов'ю». І потенційні донори можуть обрати родину, яку хочуть проспонсувати. Деякі родини одразу спонсують весь будинок, деякі збираються там 2-3 родини разом і можуть подарувати будинок, тому що коштовність дуже велика його. Коштує такий будинок, як квартира у місті, в залежності від розміру. В середньому до 50 тисяч доларів, кажуть у фонді. У Київській області вже встановлено близько 360 будинків. Робота волонтерів на Харківщині тільки починається. Поки що працюють у Прудянці та Цупівці. Американці не можуть навіть уявити, що тут відбувається. Тому що вони не розуміють, що таке зруйноване село на 100%. Тобто вони не можуть зрозуміти, як це кожен будинок постраждав, що потрібно було робити, щоб кожен будинок постраждав. Тобто територія, коли я їм кажу, що який процент замінування цих сіл, що навіть в траву не можна виходити, вони дійсно в шоці, вони хочуть допомогти. Навіть для них це зараз дуже великі кошти допомогти. Вартість одного будинку – це як навчання однієї їх дитини. Тобто вони відмовляються від навчання, віддати там в коледж або в університет своєї дитини на, скажімо так, на користь українців, надати їм якесь житло. Чому саме Прудянка Цупівка? Тому що саме оцей населений пункт, він був форпостом, скажімо так, під час активних бойових дій. Наші Збройні Сили України знаходились саме в населеному пункті Прудянка, а російські окупаційні війська знаходились на самому пункті Цупівка, і тут майже 6 місяців йшли дуже жорстокі бої, в результаті яких ці населені пункти саме сильно постраждали в нашій громаді. І розуміючи, що тут людей дуже тяжка ситуація, і саме ось в цих населених пунктах треба підтримати і допомогти нашим людям. Понад 60% будинків у Прудянці зруйновані повністю. В Цупівці знищена половина хат. Є багато дуже факторів, кому один із факторів – це тим людям, які готові повернутися в село. Це найголовніше, тобто будинок ставиться для того, щоб повернути людей. Це найголовніше. Далі дійсно йдуть критерії – це сім'ї військовослужбовців, інваліди, ну всі вразливі категорії –
як завжди. Є ще дуже велика проблема – це з доставкою цих модульних домиків. На зараз більше 50% території, туди неможливо ці домики довести. Але з настанням тепла є плани, як цю тему трошки так, щоб розширити, щоб змогли ми доставляти в кожну вулицю. У Прудянці зараз проживає близько 400 людей. Це понад 170 родин. Навесні тут чекають на нову хвилю повернень та збільшення населення принаймні вдвічі.